Відповідь на запитання школяра: від чого виникає небезпечне захворювання рак, спеціалізовані клітини, які відмирають, заміщуються новими клітинами, що утворюються внаслідок поділу неспеціалізованих клітин і далі набувають певної професії. Якщо ж клітина, яка мала замістити відмерлу спеціалізовану клітину, не спеціалізується, то вона завершує клітинний цикл поділом і передає цю здатність своїм нащадкам. Такі клітини починають неконтрольовано ділитися, утворюючи пухлини. Виникає хвороба рак. Окрема клітина з ракової пухлини може відділитися і бути занесена кровотоком до інших здорових частин тіла де дасть початок новій пухлині метастазу. Наразі відомо, що для перетворення здорової клітини на ракову необхідно, щоб при копіюванні ДНК у деяких її ділянках певних генах з'явились помилки, тобто, щоб спадкова інформація під час копіювання була певним чином спотворена. Такі помилки їх називають мутаціями, трапляються випадково. І дуже рідко наприклад, мутація в одному гені, що з причині розвиток раку, трапляється приблизно один раз на один мільйон, один мільярд поділів. Проте під впливом деяких чинників, які називають канцерогенами, мутації трапляються в десятки, сотні і тисячі разів частіше. Відповідна ймовірність виникнення неспеціалізованих клітин замість спеціалізованих зростає в десятки, сотні і тисячі разів і, враховуючи велику кількість клітин, з яких складається тіло людини, з малоймовірною стає досить високою. Канцерогенами є радіоактивне випромінювання, продукти горіння, пластмас, випаровування бензину та близьких до нього речовин, тютюновий дим. Канцерогенні сполуки також утворюються при підгорянні м'яса, олії та сала, при спалюванні сміття. Канцерогени можуть виникати в організмі при вживанні їжі з високим містом нітратів та нітритів тощо.